створення серії 8000, частина 6. Коли польові випробування добігали кінця, обмежене виробництво перших комбайнів серії 8000 розпочалося на початку 2014 року на John Deere Harvester Works у Цвайнбрюкені, Німеччина. Завод має славні традиції виробництва самохідних збиральних машин від 1964 року. Для проєктування цієї нової серії кормозбиральних комбайнів ми застосували всі наші знання про конструювання, маркетинг і сервіс, а також потокову лінію збирання для цього продукту від першого дня. І коли ми доставили першу машину до нашого клієнта, ми були впевнені, що комбайн має максимально можливу якість. Я особливо гордий за серію 8000, тому що 90% компонентів були розроблені з нуля, ґрунтуючись на потребах клієнтів, що забезпечують їм додаткову цінність. Комбайни серії 7000 користуються великою повагою на ринку, і я переконаний, що ми досягнемо цього рівня із серією 8000 із самого початку. Гарним показником є те, що нам вдалося провести на 50% більше годин польових випробувань, ніж було заплановано. Контроль якості розпочався з проєктування із поступовим поєднанням із керуванням поставками, інженерним і виробничим плануванням. І продовжується протягом всього виробництва і підтримується у співпраці із сервісною командою підтримки клієнта пізніше у полі. Додатково до витрат на розробку машини декілька мільйонів євро було інвестовано на впровадження нових виробничих потужностей. Для того, щоб випускати серію 8000 тут, у Цвайнбрюкені, ми розширили наші лінії збирання додатковими 4 станціями. Ці 4 станції для попереднього збирання розташовані у нових будівлях. Ми розпочинаємо з перевіреної концепції, з самотримаючою рамою, гарно виготовленою і пофарбованою на заводі у Цвайнбрюкені. І на завершальному етапі ми збираємо наші компоненти на цих стійких рамах. Ми стоїмо навпроти кінцевої точки огляду, де всі контролери запрограмовані, а функції перевірені. Тож наприкінці процесу, коли машина доставлена до клієнта, ми впевнені, що вона повністю здатна виконувати свої функції. Разом з моєю командою ми гарантуємо, що кормозбиральний комбайн виправдає якість, яку очікують клієнти. В кінці ми збираємо привід, двигуни, кабіну, різальну головку, всі компоненти, і ми проводимо завершальне випробування машини. Протягом цього випробування перевіряються всі функції, основні тиски, сигнали датчиків і тестується багато інших функцій. До кінця цього тесту ми впевнені, що надаємо перевірену якість для наших клієнтів. Чим я особливо задоволений при розробці цієї машини – фантастична співпраця всіх відділів – від проєктування і до співробітників, які збирають машини на лінії виробництва. Це надзвичайно важливий момент, коли машина оживає вперше, коли запускається двигун, електроустаткування, приводи відкалібровані, колеса приєднані, і ти дійсно бачиш, що машина працює саме так, як ти і уявляв. У нашій наступній частині серія 8000 робить свій відкритий запуск, коли перший клієнт отримує поставку і вся важка робота останніх 5 років піддається кінцевому випробуванню.